Добрий, на годиннику 12, і ми говоримо про все важливе, що сталося в Україні та світі станом на цей час. У Ялті сьогодні відкрилась конференція «Ялтинська європейська стратегія». Відкриваючи її, Віктор Янукович зазначив, що на шляху євроінтеграції Україну ще чекає значна модернізація. І висловив впевненість, що нашій державі вдасться знайти ефективну модель співпраці з Митним Союзом, яка не заважатиме євроінтеграції України. Я хотів би побажати нам всім впевненого будівництва великої Європи. Разом Україна буде робити свій внесок, але багато буде чого залежати, як нам вдасться побудувати ці партнерські стосунки. Ми очікуємо, що вони будуть ефективними. Ми хочемо, щоб Європа і Україна були разом. Європа розглядає, хоче розглядати Україну як справжнього партнера, який здатний робити внесок у розвиток і безпеку України, країну, яка може стати прикладом, зірцем для інших країн у регіоні. Конференція «Ялтинська європейська стратегія» працюватиме до 22 вересня. Про що говоритимуть її учасники, дивіться у вечірніх випусках новин. Година запитань до уряду у парламенті. Депутатів найбільше цікавило, коли влада погасить борги із зарплати та соціальних виплат. Першого віцепрем'єра атакували дві жінки, члени «Батьківщини» Олександра Кужель та Людмила Денисова, а також емоційно налаштований Олег Ляшко. Сергій Арбузов запевнив, що проблему із заборгованістю поступово вирішують. Дайте відповідь пряму. Як ви будете погашати заборгованість? Мільярд по заробітній платі 2013. Мільярд соціальних виплат по лікарняним 217 мільйонів тільки жінкам, які народили дітей. Як вони можуть їх зараз виховувати? Ви ж хотіли прибавлення населення. Заборгованість в бюджетній сфері немає місця. Заборгованість по підприємствам державним і іншої власності скоротилась на 13%. Що стосується соціальної допомоги, ми не маємо тривалих якихось заборгованостей. Ми все закриваємо вчасно. Три місяці не платять допомогу по безробіттю. Три місяці не платять 130 гривень по догляду за дитиною, матерям. Ви кого людей дурите? У вас совісті немає. Ви приходите сюди, брешете. Якщо ви хотіли побачити політичний театр, який зараз відбувся, це одне. Якщо ви хочете зі мною поговорити і отримати відповідь, це зовсім інше. Сьогодні зранку на Подільському узвозі у Києві машина на ходу провалилась у триметрову яму. Провалля виникло на очах у дівчини-водія. Подробиці аварії у наступному матеріалі. Це сталося о 6:30 ранку. Дорога під машиною Ганни просто провалилася. Автівка зависла над урвищем на бампері та на одному колесі. З провалля дівчину дістали рятувальники і одразу ж передали в руки лікарям. Як вона каже, піді мною просто розійшовся асфальт, просто розійшлась дорога, вона туди потрапила. Як з-під землі витягали машину, водійка вже не бачила. Швидка забрала її в лікарню, кажуть друзі. Що відбувалося далі, вони знімали на телефони. Кажуть, схоже, що дорожники та комунальники замітають сліди. Толком даже ніхто нічого не пояснив. Быстро вигрібли машину, начали быстро засипати яму. У нас на руках не осталось никакой документации, ничего и непонятно, и чувствуется такое очень сильное безразличие всех к тому, что произошло. Робітники дорожньої служби в усьому звинувачують надмірні опади. Мабуть, це велика кількість опадів, яка йде останнім часом. Йде перезволоження ґрунта і, як наслідок, його доущільнення. Постраждала дівчина каже, буде шукати винних у тому, що з нею сталося. Хоче відшкодування за лікування та ремонт машини. Однак юристи зазначають, такі справи можуть тягтися роками. Анна Боль, Ольга Сас, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер. На що шкільні побори? Щомісяця батьки учнів здають кошти у фонд шкіл. Та для чого збирають ці гроші, інколи неможливо дізнатися. У Харкові мама другокласника відповідь на це питання так і не отримала і пішла до журналістів. З тим, що в школу постійно треба здавати гроші, мати другокласника Алла Кизим зіткнулася, щойно її син став учнем. Суму батькам щомісяця озвучує класний керівник. Що стосується фонду школи, то він складає 45 гривень з одного ученика кожен місяць, плюс 12 гривень на уборку
і плюс 12 гривень на учителя ритміки. Щомісяця батьки кожної дитини мають здавати до шкільної каси майже 70 гривень. Жінка підрахувала, у такий спосіб за рік школа збере більш ніж півмільйона. Відповідь на запитання, куди йдуть ці кошти, мати учня не почула. Когда я обратилась к директору с просьбой разъяснить, меня категорически выставили из кабинета. Директор ліцею виправдовується. Школа змушена просити гроші у батьків, бо держава лише оплачує комунальні платежі та зарплату вчителям. Ні одна школа в Україні без родительської допомоги не може существувати. Директор на камеру демонструє, що саме придбали батьківським коштом. Ось цей новий бойлер ми купили. Це теж за батьківські гроші. Вот чашки, тарілки, вилки, ложки. І запевняє, щороку на батьківських зборах звітує, куди пішли гроші. Замінені вікна на пластикові, 31 штука, поставлено 17 нових дерев'яних дверей, отремонтована кровля, програмне забезпечення куплено новим комп'ютером. Вони на батьківському собранні дають батькам пустий протокол родительского собрания. Родители просят подписаться на пустом бланке, а потом в этот протокол вписывают, что родители сами проголосовали, что сумма фонда лицея будет составлять столько-то. Після скандалу у школі Алла хоче йти до прокуратури. Батьки інших учнів таких намірів не підтримують і вже звернулися до керівництва ліцею з проханням відрахувати її сина. Нас директор запевнила, робити цього не буде. Мовляв, через конфлікт дорослих діти не мають страждати. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Україні повернули найвищу категорію авіабезпеки. Відтепер наші перевізники можуть розширити географію польотів та відкрити рейси до міст США без обмежень. Про це йдеться у ноті від посольства Сполучених Штатів. Федеральна авіаційна адміністрація США провела аудит. Згідно з ним, Державна авіаційна служба України відповідає всім нормам Міжнародної організації цивільної авіації. Там підкреслили, що повітряні рейси з України стали набагато безпечнішими, а система управління галузю прозорішою. Нагадаю, 8 років тому українська авіація не змогла навідмінно пройти аудит Федеральної авіаційної адміністрації. Україні заборонили відкривати нові рейси до США та використовувати додаткові літаки. Американські конгресмени вимагають заступитися за Україну. Впливовий демократ Білл Кітінг виступив в американському парламенті з емоційною промовою, закликаючи Білий Дім підтримати Україну в момент, коли вона зближується з Євросоюзом. Конгресмен заявляє, що стурбований фактами обмежень у торгівлі, підвищеннями ціни на газ, і каже, все це форми тиску на Україну, щоб збити її з курсу. А конгресмен Еліот Інжел з Комітету міжнародних відносин обурений настільки, що навіть написав особисто лист та керівнику Держдепу Джону Керрі. Стверджує, намагаючись утримати Київ від підписання угоди з ЄС, Росія порушує суверенітет України. Та просить Керрі, цитую, засудити російський тиск та всіляко підтримати Україну. Зростає кількість жертв ураганів у Мексиці. За останніми даними, стихія вже забрала життя 97 людей, близько 40 тисяч туристів не можуть виїхати з зони лиха через пошкодження об'єктів транспортної інфраструктури. Загальна кількість постраждалих від розгулу стихії становить 1 200 000 людей. На південному заході Мексики ураган Мануель і проливні дощі призвели до катастрофічних наслідків. 58 жителів гірського селища Ла-Пінтада зникли безвісти, а їхні будинки накрили. У постраждалих від повені мексиканських містах з'явилися крокодили. Хижаків можна побачити просто на підтоплених вулицях. Рятувальники почали відловлювати рептилій, а місцевих жителів попросили бути вкрай обережними, адже крокодили нападають на людей. Тим часом метеорологи попереджають про нові зливи в районі курорту Акапулько. Нинішні повені найбільші за останні півстоліття. Гонитва на вулицях Флориди. Підозрюваний у вбивстві жінки і її доньки намагався втекти від поліції. Чоловік, порушивши всі правила, на великій швидкості виїхав на трасу. Поліцейський вертоліт наздогнав порушника. Камера зафіксувала драматичне зіткнення. Підозрюваний наче навмисно врізався в автівку, що їхала перехрестям. Її водій загинув на місці, злочинець вижив. Коли поліцейські оточили машину, то почули постріли. Нападник убив себе.
Якби Сильвіо Берлусконі був геєм, його б не засуджували. Так пожартував російський президент Володимир Путін під час розмови з опонентом екс-прем'єр-міністра Італії, колишнім головою Єврокомісії Романо Проді. Адже, на думку Володимира Путіна, Берлусконі судять за те, що він, цитую, живе з жінками. Щоправда, при цьому російський президент не уточнив, що колишнього прем'єра засудили на 7 років ув'язнення саме за зв'язок з неповнолітньою дівчиною. Берлусконі судять зараз за те, що він живе з жінками, якщо б він був гомосексуалістом, йому пальцем би ніхто не тронув. Несподівана знахідка. На місці будівництва метро в Ріо-де-Жанейро виявили понад 200 тисяч різноманітних археологічних пам'яток. Науковці припускають, що найімовірніше реліквії належали родині останнього імператора Дона Педро ІІ. Серед речей – різноманітні прикраси, посуд і навіть іменні зубні щітки. Будівництво підземки тимчасово припинили, щоб дати можливість археологам акуратно зібрати коштовні знахідки. Радує те, що цього разу вдалося врятувати такі рідкісні речі. Ми вже взялися аналізувати матеріал. Цікаво, що вдасться дізнатися завдяки знахідці про життя аристократії тих часів. Оповитий легендами та містикою собор Різдва Богородиці на Чернігівщині святкує ювілей. 250 років тому його звели коштом князів Розумовських. Хтось каже, до весілля Олексія з імператрицею Єлизаветою, інші кажуть, на знак вдячності матері за щасливу долю синів. Собор Різдва Богородиці чвертисячоліття дивує людей своєю унікальною архітектурою та містикою. Останньо за 20 років свого служіння Раїса Гричило, каже, надивилася. Приїхала група людей і з якоїсь причини не заходять у храм. Я вже маю храм закривати. І тут прибігає екскурсовод і питає, а що, вже служба закінчилася? Каже, ні, служби сьогодні не було взагалі, а вона каже, весь автобус чув возгласи священника і співання хору. Історії, пов'язані з храмом, може розказати, чи не кожен мешканець села Козинець. Церква для людей тут і відрадниця, і рятівниця. 1943 року, коли німці оце у вересні місяці відступали, ми всі сиділи в нижній церкві. Німець відступав. А ми врятувалися тут. Храм була родоначальниця відомого українського роду Наталка Розумовська. Заклала його вона на подяку Всевишньому за щасливу долю своїх синів. Олексій – фаворит російської імператриці, а Кирило – президент Петербурзької академії наук, а згодом і останній гетьман України. Це була така вольова жінка, яка, розбагатівши і ставши графинею, вона свої заощадження направила не на якісь там шинки, кафе, ресторани, як сьогодні роблять люди, а вона вирішила зробити дім оцей молитви. Хоча існує і інша версія. Начебто храм звели спеціально до весілля Олексія Розумовського з донькою Петра І Єлизаветою. Тоді навіть оцей унікальний іконостас 27 метрів завишки, виготовлений італійцями для Петербурзького собору, привезли сюди. Але він не вміщався у споруду, і дві його частини довелося віддати іншій церкві. А ось і маєток родини Розумовських. Хоча на садибу багатіїв він сьогодні мало схожий, у бур'янах напівзруйнований та занедбаний, він став прихистком для бездомних собак. Про колись розкішний будинок тут нагадують лише колони і вікониці. Реставрувати садибу, кажуть місцеві, їм обіцяють весь час. Та коли він настане, побоються люди, ремонтувати буде нічого. Олена Мітясова, Максим Соколик, новини телеканал Інтер. Звучання хірургічних молотків та бормашинки можна почути не лише у стомат-кабінеті. В Івано-Франківську студенти медичного університету свою майбутню професію поєднали з мистецтвом. Вийшов такий собі стомат-оркестр. На професійних інструментах та підклацання зубів вони виграють незвичні мелодії. Перед поважною публікою вони хвилюються, бо виступають уперше. Студенти-медики об'єдналися у кавер-групу, аби продемонструвати бормашинкою та іншими лікувальними інструментами вміють вправно володіти не лише на парах, а й на сцені. Наступний номер ще й зі співом. Найважче, розповідають дівчата-учасниці оркестру, було виконати номер підклацання зубів. Тренувалися довго, але результат був вартий того. Підклацання зубами – це те, що вдавалося найважче. Через те, що треба знайти правильний приклад для того, щоб гарно виходив звук.
У глядачів такі номери викликають жвавий інтерес, але мелодії, зізнаються, грають по нервах. Зате правдиво відповідають засновники оркестру. По-перше, вони чесні. Скажемо так, що ці звуки, незалежно від того, зараз ці стоматологи, через 20 років будуть інші стоматологи, через 100 інші, але звуки, що залишаться, нерви, то залишаться, і цей звук, що сьогодні був, він насправді є чесний. Для участі у незвичному оркестрі приймало усіх охочих студентів медуніверситету. Справжні інструменти, з якими майбутні медики щодня працюють на парах. Це були стоматологічні наковальні, зуботехнічні наковальні, це були портативні мікромоторні бармашинки, колби і великі бутлі, які ми взяли з кафедри хірургії і з лабораторії нашого стоматкорпусу. Своє мистецтво студенти присвятили рідному вишу, який цими днями відзначає чергову річницю з часу заснування. Таким талантом викладачі лише раді і намагаються всіляко підтримувати молодь. Хтось займається спортом, ми підтримуємо спорт. Художниця моделі, хтось йде в науку, ну а то, що вони мають бути всі медиками, ну це просто вони прийшли сюди вчитися медицині. Наразі у репертуарі артистів лише три номери, але це не межа, кажуть студенти, і вже роздумують над новими мелодіями для нового концерту. Олександр Козакова, Ольга Вихованська, Андрій Пришляк. Новини телеканал «Інтер», Івано-Франківськ. Одна тільки згадка про цих тварин у багатьох людей викликає незрозумілий страх. Кажани. Сьогодні, до речі, їхнє свято. Його відзначають з 20 на 21 вересня в усьому світі. Започаткували дату для того, щоб розвіяти всі міфи довкола цих тваринок. Ольга Сас дізналася, їх справді багато. Кажани – часті герої фільмів жахів та дитячих страшилок. Вони п'ють кров, убивають худобу, нападають на людей та чіпляються у волосся. Такої кількості міфів немає про жодну іншу тварину. Насправді кажани зовсім не страшні і практично беззахисні. Ці маленькі створіння і самі часто стають жертвами людських рук, тому що таке сусідство чомусь мало кому до душі. Із настанням зими такого пухнастика можна побачити на горищі або в під'їзді. Там вони переховуються від морозів. Та боятися їх не треба, бо вони й самі уникають людей. Це одні із таких найнепомітніших наших сусідів, на які нам грішно якось їх клясти за це сусідство. Тому що вони майже непомітні вдень, якихось звуків сильних вони не видають. Спеціалісти кажуть, люди самі приписують кажанам надприродні здібності та надмірну агресію. Животні, які ведуть скритий образ життя, рідко попадаються на очі, почему-то чоловік сприймає як нечисту силу. Першим кажан ніколи не нападе на людину, зазвичай все відбувається навпаки. Жоден із 27 видів цих тварин, які живуть в Україні, не є кровопивцями. Кажани-вампіри водяться тільки у Південній Америці. І ще один із поширених міфів – рукокрилі люблять поборсатися у людському волосі. Ще гірше – це біле волосся, що у білявок, саме на білявок нападають. Це, звичайно, вже теж такий розвинутий забобон про заплутування кажанів у волосся. Якщо поспостерігати за зграями, можна побачити там ціле суспільство, дещо навіть схоже на людське. Вони соціальні, звісно, в відносинах вічні крики, спори. Ти моє місце зайняв, я тут сидів, тебе тут не було. Ну, коли особливо спати укладаються утром. Усі види кажанів в Україні занесені до Червоної книги, а їх зникнення загрожує нашестям комах, адже саме рукокрилі регулюють їх кількість у природі. Ольга Сас, Олександр Данилов та Микита Ісайко, новини телеканал «Інтер». І на цю годину у нас все. Наступна наша зустріч на «Інтері» о 17:50. Бажаю вам легкої п'ятниці. На все добре.